Британські правоохоронці тим часом поставили крапку у розслідуванні отруєння в одному з ресторанів Солсбері. Слідів новичка чи інших нервово-паралітичних речовин в аналізах не виявили. Постраждалих уже виписали з лікарні. Медики твердять, пацієнти здорові, більше не потребують їхнього нагляду. Нагадаю, чоловікові та жінці стало зле під час вечері в ресторані у Центрі Солсбері. Заклад цей розташований за 300 метрів від місця отруєння Сергія та Юлії Скрипалів.